Дивись, всі будинки з прильотами. Дмитро Комаров покаже рік війни. З часом всі побачать правду. Та унікальні інтерв'ю. Якби вони прорвали оборону, то нам довелося б зривати мости в Києві. Ви морально були готові до такого? Щоденно були готові до будь-яких ворог. Діма, все дуже просто. Є воєнна історія, яка показувала про те, що значно менші армії за своїми розмірами і за своїм бойовим потенціалом перемагали ворога. Документальний проєкт Дмитра Комарова. Рік. Прем'єра. Сьогодні о 20:15 на 1+1 Україна.